те, що стосується української розробки української вакцини. В нас дійсно є вже два кандидати на вакцину. Остання ми проводили, це та вакцина, яка кандидатна вакцина, з якою ми були у президента свого часу, 22 жовтня, ви правильно підмітили. Вони проводять відповідні наукові розробки, вже досягли стабілізації лікарської форми, тобто проходять ці всі доклінічні фази для того, щоб перейдете вже безпосередньо на клінічну фазу. Це перша. Друга частина, яка в нас є ще одна наукова розробка, там іншої формації наукової розробки, теж ми вважаємо, що в нас може бути кандидат на вакцину. Для цього, щоб далі продовжувати ці розробки, в бюджеті було передбачено створення так званого біокластеру саме на будівництво лабораторії, яка нам потрібна в країні, БСЛ-3, те, чого в нас немає, для того, щоб фінансувати ці розробки. Зрозуміло, що цих коштів, 100 мільйонів гривень, недостатньо, треба буде додавати в ці кошти, але, окрім цього, для того, щоб ну, це просто є в нас є відповідна програма в бюджеті, яка в нас на сьогоднішній день існує. Треба це все додавати кошти. Ми повинні це зрозуміти. Для того, щоб... Ні, це важлива річ. Але це перше, це те, що стосується наукової розробки. Окрім того, нам потрібно мати власне виробництво вакцин. Ми про це вже говорили в попередніх ефірах. Щоб у нас було власне виробництво вакцин.